Київській області другий поспіль антирекорд захворюваності. За добу зареєстрували 431 новий випадок. 5 людей померли. Їхній вік від 67 до 82 років. Всі мали супутні захворювання. Тих, хто одужав, за добу немає. Загалом в області коронавірусом заразилися 11 228 людей. З них одужали 2440, померли 128. В Україні також чергові антирекорди з кількості нових хворих і померлих. За добу зафіксували 9524 зараження і 199 смертей. Уряд збільшує кількість місць для пацієнтів з коронавірусом у лікарнях. Міністерство охорони здоров'я в свою чергу розгортає і розгортає додаткові ліжка. Ми збільшуємо кількість ліжок з підведеним киснем, централізованим підведеним киснем. Контролюємо цю ситуацію безпосередньо в регіонах. Як ви знаєте, що наші лікарні, вони всі належать, які розташовані в регіони, вони все належать місцевої владі і дам відповідний ресурс, фінансовий ресурс саме для збільшення кількості ліжок з киснем. Міністр також допустив введення Україні карантину вихідного дня для того, щоб розірвати ланцюг передачі хвороби. Також він запропонував кафе та ресторанам працювати винятково на винос. Але вводити надзвичайний стан МОЗ поки не рекомендує. В Україні понад 420 тисяч випадків зараження. 7731 особа померла, понад 176 тисяч одужали. У Великобританії також рекордна кількість смертей від коронавіруса – 397 за добу. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомила, що минулого тижня число заражених у світі виросло на понад 3 мільйони 300 тисяч. Це найбільший показник за весь час пандемії. Загалом на планеті зареєстровано близько 47,5 мільйонів випадків захворювання. 1215 тисяч людей померли, 31 мільйон 655 тисяч одужали.